90-ті – це свобода. Как это? Дикий Запад. Речі від реальності. Больше уважали авторитет человека. О, класс, там миллионер. У кого-то совсем не было денег, а у кого-то было их очень много. Секс був, як кажуть, закрита тема. А у вас є пепсі-кола? Прекрасно. Бачите, скільки років, а не проп'єш. Тут ніколи ніхто не сидів одне до одного, тому що це найкраще відбувалося, це була як сцена. Всі сиділи завжди отак. Взагалі для людини в Радянському Союзі ресторан замінював свого часу все. Тут ще була фігня в тому, що це був бар, а барів вже ж не було. А до котрої він не працював? До 11-ї? Оце не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що уходили вже, коли витрачені були останні копійки. Ні, ну це коли там була молодість чи щось. Культурне Ой, життя дякую. київське, дякую вам. Я свою стипендію витрачав взагалі-то на кафе і на антикварні книжки. Київський мажор. Ну, слухай, ти не сказав би, що мажор? Абсолютно. Київський – це вже мажор. Так, бо мені було де жити. Так, і що І їсти? в мене були батьки, які мені готували. Я Це й кажу, правда. що київський мажор. А, Ну, але хто б казав, я така сама. Безперечно. Я сказав би, що 90-ті роки – це не стільки територія можливості, скільки територія відсутності будь-яких правил, сценаріїв, будь-яких рамок. Відсутність сценаріїв – це прекрасно. Ви мені подзвонили і кажете, в газеті я зробила свою авторську рубрику «Сторінку». Пишіть мені рецензію на Лоєнгріна. Ну, зараз уявити таке нахабство. Я в жодному разі не музикознавець. Це була, до речі, дуже непогана рецензія. Дуже непогана. Так? В 90-ті роки людині могла прийти якась абсолютно неймовірна ідея, якою він міг захопити інших людей, які довіряли чомусь цікавому. Наприклад, спектаклі того самого Романа Віктюка, в яких дуже багато було гомоеротичної естетики, абсолютно провокативних речей. Фактично постійно фінансували люди навколо бандитського середовища. Це зараз уявити собі неможливо абсолютно. Незрозуміло було, що буде з ними завтра, чи будуть вони живі, Це як правда. вони ці гроші набули, як вони їх втратять. Вони сказали, о, який класний пацан, а давай дамо йому. Тоді була от якась така відкритість шальна людей до будь-чого нового. Боже, Костя, я бачу, що вам так подобаються 90-ті. Мой внук спрашивает у своей мамы: «Мама, почему деда называют шкаф? Это гангстерская кличка?» Он говорит: «Нет, это скорее спортивная». Я был крепкий молодой парень с весом 90 килограмм. И один из моих однокурсников, который сидел со мной рядом, написал у меня в тетрадке: «Шкаф – це не мебель, це людина». Эту тетрадку взял преподаватель, увидел этот слоган, зачитал его при всех, чем вызвал там бурную реакцию. 60 парней 20-летних услышали такое на занятии по гимнастике. Ну и, естественно, это прилипло. Ну вот так в 66 лет до сих пор ношу это почетное звание. В 91 году мы выступали за сборную СССР по пауэрлифтингу, а в 92-м уже на чемпионате Европы выступали за команду Украины. Vladimir Ivanenko, 892.5 pounds for Vladimir from the Ukraine. And he bulls it up. К нам пришел необузданный капитализм. Делали все, кто на что гораст. Холидей изначально строился как ночной клуб. Суперсучасний нічний клуб «Холідей». Ресторан, Бар, дискотека. екзотична кухня. Вас запрошує Холідей. «Холідей» – це завжди свято. Холідей. «Холідей». Идея пришла после того, как я посетил в Киеве ночной клуб «Чикаго». Увидел это движение, увидел, как отдыхают люди. Мы в силу, так сказать, своих средств перестроили гриль-бар в гостинице «Росава», сделали кухню, приобрели оборудование. Всем известный стриптизер Тарзан. Так женщины реагируют на Тарзана. Это Валерий Меладзе. Вот это вот Агутин у нас в гостях. В то время бытовало такое выражение у официантов: ребята, как бы там присесть? Так надо ждать. Двоякий смысл. Надо ждать
Или надо ждать для того, чтобы сесть? Закупали деликатесы, такой эксклюзив, как стейк акулы. Палтус мы привозили, коньяки всевозможные, виски. И, что-то тоже было очень туго с едой, совсем туго. И товарищ, который со мной снимал квартиру, взял воздушку, пошел стрелять голубей. Сварили, съели, все. Денег не было, надо было работать. После училища узнал про казино. То есть, ничего себе, в Славянск приехало казино. Это ого-го. Я знал, что казино где-то там в Лас-Вегасе есть. Я не представлял, что это за работа, что там делать. Надо было правильно, красиво раздавать карты, естественно, очень быстро считать. Быстро собирать фишки, быстро ставить их в стейки. Их надо было подвинуть, до сих пор даже, вот так вот. Нас приняли на работу. Через месяц примерно я уже был старшим смены. Люди приходили в основном развлечься, по сути, проиграть деньги. Были приезжие, командировочные всякие, в основном из Москвы, из крупных городов. Из Донецка кто-то приезжал. Ездили, забирали деньги пакетами. В такси просто. Никто не готов проигрывать. Им разрешили в долг, и они сказали, что дома есть деньги. Я с ними на такси поехал к ним домой, отдали мне пакет денег. Вот целлофановый пакет, ехал обратно. Казино вообще считалось, это криминальная структура. У них там крыша была определенная, бойцы были, которые охраняли. У нас было такое, что и стреляли для устрашения в стойку бара. Я зарабатывал гораздо больше, чем родители. Мама в школе преподавала, отец в училище. Они получали реально копейки. Туда же как было? У кого-то совсем не было денег, а у кого-то было их очень много. Люди у нас ходили самые такие продвинутые, вот с таким вот кирпичом на ручке. Да, где-то база стояла. И это был такой мобильный телефон, такой чемодан с такой антенной, знаете. И это было высшим, так сказать, шиком поговорить при всех громко по этому телефону. К 1998 году уже начал чувствоваться кризис, люди перестали разбрасываться деньгами. У нас уже к тому времени был ночной клуб, было казино и был бильярдный клуб. У меня редкая ночь проходила спокойно. И чтобы меня не вызвали в казино угомонять какого-то очередного деятеля, который там или показывал купола на груди, или показывал погоны. Я приезжал, так сказать, как последний аргумент. Сегодня я с твердым намерением совершить спортивный подвиг. Давай, папулечка, давай, давай! Перед концертом вже сказали, що просимо не турбувати пані Чичіліну і не турбуватися за нею, бо вона знаходиться під охороною сицилійської мафії. Але мені захотілося пройтися в туалет перед концертом, і я зіткнувся прямо в лоб з Чичіліною, коли вона заходила. Я мало бачив такого страшного в світі, чесно кажучи. По-перше, в неї дійсно дуже великий рот, від вуха до вуха. І вона ще тим ротом мені всміхнулася. І згадайте, я забув тоді про туалет, я прибіг і сказав: Зоя, ми йдемо на другий поверх. Я пам'ятаю, ми перейшли, я не розуміла чому. Вона зійшла зі сцени. Я пам'ятаю, почала ходити повз. Почала по них ходити, хапати, вмощуватися на коліна. І значить, сідає Чичіліна якомусь дяді, пам'ятаєте, ми дивимося зверху, він трошки такий лисуватий на коліна, і питає його: «Як тебе зовут?» А він говорить: «Давид». А в неї такий величезний мікрофон радянський, і вона йому шарах по голові тим мікрофоном. І Давид червоніє. І вона говорить: «Дурачок». І йде далі. Людина заплатила $500. Прийшла з братьками. Зараз він онукам розповідає. Це спілкувався з Чичіліною. Якщо вижив. Познакомилась на входе сразу с какой-то молодежью, которым по 18-17 лет, и они вспоминали, как они в первый раз пришли в живот. Потом они стали обсуждать своих мам, как их мамы не умеют пользоваться компьютером. И это было капец как смешно, потому что я думаю: боже, это ж я ваша мама, но я там умею. Непривычно видеть танцпол с таким освещением, слишком светло. В 1997 году, еще до официального открытия,
Я разбил зеркало на Мэйне. И я так понимаю, что как раз-таки из осколков его и собрали логотип живота. В пределах вечеринки услышал там драм-н-бас, джангл. Это было, не знаю, как глоток свежего воздуха в клубной жизни Харькова. Открытие — это был самый яркий вообще момент из этого всего. Тут были выступления живых циркачей с животными. Вот такой вот 1,5-метровый крокодил ползает. Обезьяна эта бедная охренела от этого шума, гамма, от этих вот блысковок. Народ колбасится просто не на шутку, это что-то сумасшедшее. На дискотеке или в заведение входил или выпить, или уже приходил выпивший. Когда я попал в 2000-м в живот, я очень удивился. Закрытые двери полностью, выключен свет. Абсолютно. Зал полностью темный. То есть непонятно, где что происходит. Только музыка. Музыка заставила по моему телу пройти, называют это мурашками, наверное. Такого ощущения у меня не было вообще никогда. Клуб увидел здесь, в животе. Вот мое любимое место. Видно полностью танцпол, видно диджей, и хорошо здесь звучит музыка. Никто мне здесь не мешает. Идеально. Был горький опыт первый у нас на Новый год. Весь город Харьков был занят, мест не было. То есть нам звонили, заказывали столики, мы приходили, людям тут бутерброды с красной икрой предлагали, там что-то шпроты. Запустил диджей музыку, даунтемпо, драм-н-бас. И люди начали уходить из заведения. То есть это был провал. Живот оказался абсолютно андеграундным заведением. Меня зовут Евгений Романов, маркетолог, пиарщик, политтехнолог. Я хотел сказать буквально несколько слов. Ну, мы, собственно говоря, вот внедряли первый формат клуба. К нам приходили уже более серьезные. Публика, ну, скажем так, самая состоятельная. Люди вложили на тот момент, по слухам, $6 миллионов. Постоянные были терки. Люди приходили пьяные, требовали: давай мне Владимирский Централ. Стоят великие диджеи у меня за пультом, которые говорят: вы не понимаете в музыке современной, и то, что я ставлю, это very best. И люди сидят, не танцуют. Я поднимаюсь к диджею и говорю: люди, которых ты видишь вон в зале, они заплатили за вход, чтобы прийти здесь и танцевать. Мне все равно, что ты будешь ставить. Конечно, был мораторий на шансон конкретно. Смотри на аудиторию. Нам выставлять приходилось охрану на диджейке. Почему? Таня сейчас сказала, что мы как бы расстаемся. Коллектив на самом деле имеет очень небольшую ротацию. То есть люди в коллективе меняются очень редко. Все мы уже давным-давно друг друга знаем. Там один харьковский политик, уже ушедший из жизни, мог прийти со своими друзьями, сесть. Сегодня у него плохое настроение, официант ему подает воду с лимоном. Крики, вопли управляющего сюда. Я подхожу, что случилось? Оказывается, он ожидал, что ему принесут воду с четвертью лимона, а ему принесли со слайсами. Поворачиваюсь там условно к официанту. Говорю: Оксана, ты с сегодняшнего дня уволена, иди переодевайся. Разворачиваюсь и ухожу. Не проходит больше 5 минут, меня зовут опять к этому столику. А можно как-то с этим официантом, не надо его увольнять? После долгих уговоров я соглашался, потом этот человек получал большие чаевые. Но я просто рассказываю, какие ситуации. То есть, или тебя в лес мы сейчас заберем, вывезем. Ну за что? Лимон не так порезали. Я должен сказать только одно. Все мы в своей деле, в своем деле самые лучшие в этом городе. И поэтому я хочу поднять тост за всех нас. Ресторан зранку до ночі, згадайте. Так, на Подолі. Це теж один з перших цілодобових ресторанів. Кожний день з 7 години вечора починався стриптиз, обов'язковий. Ти приходиш з людиною в пристойне місце, недешеве, поїсти. Так, поїсти. І реально там їли. 7 годин ніхто нікого не попереджає. Виходять дівчини, починають знімати дуже близько, лівчики, тому то що не там просто прямо над твоїм столом. Малесенький простір. Так, потім, коли тобі подають рахунок, там написано плюс 15%
$15% за стриптиз. 15% це небагато. Слухайте, в мене ніколи не було так забагато в 90-ті грошей, щоб я ще розкидався так. Я знаю, що ви раніше, ніж я, дізналися про нові ресторани. Бо ви працювали тоді в газеті «Всеукраїнські відомості». І про «Майамі Блюз» ви мені перше розповіли. Майамі і Авалон. Для мене це все абсолютно позбавлене такого романтичного флеру. Згадаєш сьогодні, тобто там нема було чого їсти, нема було на що дивитись. Ну, тобто люди тільки вирвалися, вибіжали з тюрми. І вони були погано вдягнені, вони погано харчувалися, і стриптизерки, і вони досить погано виглядали, там в них були погані зуби, там погане волосся. Ну, як усіх тоді. Ну так, так. Сьогодні зранку пішла в церкву. Після церкви, після 12-ї години відкриваю магазин. Жінка чекає чоловіка вечором додому і одягне цю білизну. Я думаю, що вони дуже приємно проведуть вечір. Як нею користуватися? Ну, як чоловік я можу сказати, що я люблю цю білизну знімати, а не надягати. Чоловік був в Німеччині і він там працював 3 чи 4 місяці. Навіть листи звідти писав, що як йому там важко. Нема мене там під боком, а ще такий магазин зайшов. Такі роки пішли, що треба було свій бізнес якось продвигати. Магазин фактично цей відкривав чоловік 99-го року. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я радий вітати вас в нашій телевізійній екскурсії в салоні-магазині «Інтим». Мені було 35, йому було 38. Я економіст, а він був електрик. Щоб магазин такий відкрити, це не мало бути близько церкви, біля школи не мало бути. В Польщі сам чоловік їздив на закупи. То машиною, то автобусом з великими сумками, і розтаможня мусила бути. Перевіряли, що везеш. А як відкрив сумку, ой, дивися, тут купа цих всяких принадлежностей. Та й один другий, йди подивися, особливо наша українська таможня. Лікар-сексопатолог, він нам консультації давав. Це, дівчата, вагінальне, це анальне, це для клітора, то смазка, то все, а то то. Продавці навчалися, як це має бути, що ми маємо пояснювати. Та й так почали торгувати. Так як наш заклад є спеціалізованим, то люди знають, куди йдуть і за чим йдуть. В церкві виголосили на службі, що от у Франківську відкрився магазин і там продають жінок. Заходить такий гуцул з цими купою грошима, таке, мені дайте жінку, бо мені треба город садити, корову доїти. Ми кажемо, у нас от такі жінки лише продаються. Ні, та що мені з цього? І до продавця, пішли ти зі мною, я тобі заплачу. Хоча були такі священники, що приходили і казали, це добра справа, бо приходить жінка до мене на сповідь і каже, що вона не отримує задоволення від чоловіка і, напевно, буду розводитися. Що мені робити? Ми з ним говорили, брали літературу, нехай вона почитає, нехай прийде сюди, щось ми підкажемо. Інтимне життя тому так і називається, що це є дуже глибоко особисте. І ми передбачили можливість конфіденційної покупки. Кожен товар має, як відомо, свій код. Людині досить запам'ятати цей код, підійти до продавця і назвати його. Далі продавець сам бере цей товар, упаковує його в непрозорий кульочок, вибиває чек і людині вручає цю покупочку вже запаковану. Різні збочинці по початках були. От продавець пояснює щось, що його там цікавить, а він бере, розкриває пальто, а він тут чисто голий. Петарди кидали і вкрасти щось змогли. Тут представлений товар, який визиває найбільший ажіотаж і спори по поводу існування нашого магазину. Це є штучні статеві органи, як чоловічі, так і жіночі. Ну, це є такі наші, українські. Навіть тут, франківські. Не знаю, може і грішує, що цей магазин такий, але я стараюся людям допомогти, зберегти сім'ю. І сподіваюся, що ви тут знайдете для себе такий вид товару, який допоможе вам збагатити та урізноманітнити ваше статеве життя.
Всього вам доброго, приємної ночі. Одне з перших березіль, 93-й рік. Я вперше побачив там оголених людей з усіма різними, не демонстрацією дефікації, але принаймні стерилізацією і так далі. Я був абсолютно вражений. Ну, радянська людина взагалі стидалася будь-чого оголеного. 90-ті єдине, чим мені так дійсно подобалися, це був дивний час, коли люди культури, які не мали жодного відношення до журналістики, до всього, прийшли в медіа і робили все, що їм заманеться. Тобто, а можна мені каву повторити? Добре. Нам здавалося, що свобода настала назавжди. Це як повітря. Що ніякого ханжества не буде ніколи. Правда. Свобода – це те, над чим треба повсякдень, повсякчас працювати. Це як любов, знаєте, нею треба займатися. Так. Ти був вільний робити, що хочеш, саме тому, що, щоб ти не зробив, ти за це нічого не заробиш. В цьому сенсі 90-ті – це лабораторія. Вона дуже добре висвітлює тих, кому було що сказати, і тих, кому не було. Тільки ми там з Русланою попрацювали, цей кліп зняли, ти в Київ приїхав, і тут уже і Руслана, і тут іще зйомки якісь там в якійсь програмі, Fashion Week. Саме головне, що в тебе з'явилась можливість заробляти, скільки ти хочеш, скільки ти будеш працювати, як ти якісно будеш працювати, стільки ти будеш заробляти. Мене звуть Олександр Ситніков, селище Нижня Кринка, Донецька область. Все життя я працюю перукарем, дивився на своїх тьоть з парикмахерів, я думав, що вони старі всі, їм було по 30 років, а я молодий, там 18. Перукарня починала працювати з 7 години ранку, під перукарнею стояла черга жива з тьоть. І ми собі одразу брали там по 4 людини. Десь 3 хвилини, стільки клюшок ти накручуєш, і 4 чоловіка подряд. Так, дівчатки, пішли друг другу, змили голову і зафіксували швидко друг другу. Ніхто з перукарів ніхто не мив голову клієнта. Ми п'ємо, гуляємо вечором, утром на роботу, все. У нас з'явилася альтернатива така, відео, як же називається? Відеосалон. І там показували порнуху. Там знайомого когось побачиш. Я з молоддю прийшов, наприклад, сижу, там якісь квітки там от руки написані. А рядом сидить тьотя, яка зі мною працює в перукарні. І вона з чоловіком прийшла теж порно дивитися. І всі ми дивимося в залі порно. Що, по-новому. Клієнтка прийшла і каже: Саша, там от є салон в Донецьку відкрився, бельгійський. Це був стадіон «Локомотив» в центрі Донецька. В зданні стадіону цей салон. Там окремо була мойка, стояли, що так треба було голову мити. В салоні була певна якість. Зрозуміло було, за що люди платять гроші. На роботу треба було добиратись 2 години в одну сторону. Там 3 автобусами. У мене вже клієнти пішли, все класно, все, я заробляю гроші. Я пам'ятаю, що я стригу, тут стоїть пепельниця, я курю, клієнтка куре, і шампанське лється, лакшері парадайз якийсь. І з'явилися якісь там, багаті люди. Багаті люди з'являлися не за великого розуму. На роботу я приїхав, а там кажуть, що колега наша вчора, і клієнт підвозив додому на Мерседесі, вирішив підвезти, якийсь багатий клієнт. Розстріляли цю машину і загинула наша колега. Люди знають, що це бандит, і вони відносились до нього з повагою. Модні покази типу «Помаранчева вечірка» у Львові. Олеся Савенко, так. Тобто там, де були авангардні українські дизайнери. І Залевський робив неймовірно парадоксальні речі. Так, ці люди просто на моїх очах ламають систему. І я розумію, що 90-ті входять в моду потроху. І мені було б важливо, щоб вони входили в моду саме цим. Тобто не тим, як за 3 карбованці можна було жити цілий місяць, або як можна було випити 3 бутилки коньяку там за вечір. Я б хотіла, щоб вони стали цікавими тими художніми, творчими речами, які зробили люди, які дійсно продемонстрували інше мислення і зламали систему. Знаєте, як мені казала моя літературна редактор? Коли я писала: будь ласка, Олена Веніамінівна, скажіть нарешті, все-таки як ми пишемо модельєр? Через апостроф чи через м'який знак?
Данилевська, ти не розумієш? Як ти напишеш, так і буде. Так і будуть всі писати. Дивлячись на фестивалі, конкурси, які відбувались в Україні, були пов'язані з модою досить тісно, не було професійного майданчика. Виходив дизайнер, потім виходив фокусник з голубями, потім співачка, потім знов колекція. І от я це спостерігала в якості головного редактора глянцевого журналу, і мене це просто виплющувало. Коли ми заявили, що ми створюємо професійну подію Ukrainian Fashion Week, і ми запросили відповідно людей, це не могли бути люди з вулиці. З Таї Повалій приходили там чоловік, стиліст, охоронець, піарник. І ми просто змушені були там просити дизайнера пересадити його гостей, тому що треба було для цього почту, значить, знайти місце. Аудиторія, вона була достатньо вибагливою. Місця для паркування визначалися так. Я тут поставлю свою машину. Будь ласка, не ставте тут свою машину, тому що ми б хотіли тут поставити машину з швидкої допомоги. Яка швидка допомога? Я не зрозумів. Приїде хтось круче за мене чи ні? Мода, в принципі, це один з найбільш крос-секторальних культурних продуктів. Для того, щоб, там, не знаю, Олексій Залєвський зробив своє там феєричне шоу, в якому на коні в'їжджала Наталя Могилевська на подіум, то були задіяні найкращі музиканти, найкращі актори, найкращі режисери, найкращі сценографи, найкращі декоратори. Ми могли зробити це класно тільки коли ми робили це спільно. Вся наша редакція журналу, і я в тому числі, і знаменитий художник Льоша Сай, всю ніч фарбували подіум, тому що ми хотіли, щоб він був не білим, а сірим, щоб він встиг за ніч висохнути і на ранок прийняти вже дизайнерів. Культура – це все-таки річ, яка дотична до поняття електорату. Мені не подобається ваша картина світу, тому що, за вашою теорією, свобода була саме тому, що дітей залишили вдома і за ними не було нагляду. Люди культури отримали такий шмат свободи, люди в мас-медіа отримали такий шмат свободи. У нас, правда, за кучми почали закручувати ці гайки. Саме тому, що вважали цю територію нересурсною і з нею не знали, як щось вичавити. Як тільки зрозуміли, як це можна використовувати задля економічного зиску і влади, одразу звернули увагу. Тому що цієї сили, цієї свободи, цієї волі від стереотипів сьогодні дуже бракує. У травні вже квітують каштани, а на Майдані Незалежності усі відчувають себе абсолютно незалежно. Для меня очень долгое время была вот эта незалежность шоком каким-то, потому что я никак не мог понять, вот, что граница, ну как это? Люди наші поїхали трохи за України і вже відчули трохи, що може щось бути краще у сексуальному житті. Свобода стала более опасной. А тогда, ну, там, ей-ей. Можно было гораздо большей степени получить просто за то, что у тебя длинные волосы или там серьга в ухе. Когда человек молодой, ему всегда хорошо. Что бы ни происходило. Революции, отделения, войны. Можно построить какого угодно ресторан или клуб, но если нет культуры потребления, да, это очень сложно. Ти міг раптом створити щось вперше в цій країні, і твоя відповідальність створювала ці стандарти. В то время больше ценили, наверное, дружбу настоящую. Попрощались с таким, с открытым, с романтизацией вот этих бандитов. Я радий, що Україна рухається далі.
Вы пытаетесь провести акт самосожжения. Как это будет выглядеть? А тут же ж купа дітей. Думаю, що діти погорять, думаю, господи. Що використовується? Кінець світу. А Божий суд не за горами, он будет вот-вот, в ближайшие дни. Історія України постійно складається з цих безкінечних випробувань. Якщо воно нас не вбиває, воно нас робить сильнішими.